Мільйони українців змушені були покинути свій дім через активні військові дії Росії. Левова частка вимушених переселенців зупинилася у Закарпатті. І чи не кожен з них потребує різного роду медичної допомоги. Ми повинні відноситися так точно, як і в мирний час, до кожної людини, яка потребує медичного забезпечення. Звернутися люди можуть у будь-який центр первинної медичної допомоги, де незалежно, чи є в них документи, чи нема документів. Це вже лікарі знають, що треба робити. Є наказ міністерства, який регламентує дану роботу, але всі медичні послуги первинної ланки будуть надані. Процедура звернення до лікаря проста, адже всі заклади охорони здоров'я Мирного краю кожному без винятку повинні надавати необхідну медичну допомогу. У випадку, якщо в людини виникає якась ургентна патологія або загострення хронічних захворювань і потребує госпіталізації, вони можуть звертатися в будь-яку лікарню нашого краю, де також будуть забезпечені необхідною стаціонарною допомогою в повному об'ємі і безкоштовно. Лікар розповідає, що ресурсів для надання медичних послуг наразі вистачає. Серед переміщених осіб є й лікарі, які працюють у передових клініках і Києва, і Харкова, і інших міст України, Луганська, Донецька. Крім того, є лікарі, які надають рутинну допомогу, і всі вони за свого бажання можуть бути працевлаштовані в наших закладах, як комунальних, так і приватних, і надавати медичну допомогу. Тому ресурсами лікарськими ми забезпечені в достатній мірі. Медикаментами також і завдяки закупівлям наших лікарень, і завдяки гуманітарній допомозі наших країн-сусідів ми забезпечені в достатній кількості. Особливу увагу в цей період лікар радить звернути на дітей. Необхідно звернутися до батьків у цей важкий час, бути дуже уважними і дбайливими до своїх дітей, звертати увагу на стан їхнього здоров'я, для того, щоб не запускати хворобу. І краще звернутися до лікаря, якщо вас щось турбує, найменше якісь відхилення в поведінці дитини, або якщо виникають якісь симптоми, одразу звертайтеся до лікаря. Тож наразі причин для паніки немає. Медичне забезпечення гарантується кожному українцеві.